Вітаю, пані та панове, і вирішила я довго не чекати і одразу зняти вам і другу частину мого списка бажанок. Насправді, я просто трішки не встигла зняти прочитане за квітень, тож чекайте його ближче до середини місяця, а сьогодні ми поговоримо ще про майже 40 книг, які я дуже хочу собі придбати на полички. І сьогоднішнє відео відрізнятиметься від попереднього на схожу тему лише тим, що книги в цій частині відео я ще не читала. А тому вам детально якось про них розповісти, мабуть, не зможу, але, мабуть, буду намагатися скоріш розповідати про те, чому я хочу їх прочитати, а анотації ви вже, мабуть, можете знайти і самі. Я взагалі зрозуміла, що досить часто не розповідаю про що саме та чи інша книга в, наприклад, книжкових покупках, особливо в книжкових покупках, тому що для мене важливіше розповісти про якісь свої враження і емоції, тобто те, чого немає в інтернетах, а в анотацію ви завжди можете загуглити і самі подивитися. І насправді почати я хочу з двох книг, які я забула згадати у попередньому відео. Я вже потім, коли переглядала весь матеріал, зрозуміла, що вони в мене трішечки загубилися, а я не хочу, щоб вони від вас губилися десь. Тому що це бомбезні книги, які я можу радити, які я точно хочу перечитувати. І от дві книги, які я хочу мати на своїх поличках українською, які я читала. По-перше, це Кен Кізі і його «Над зозуленим гніздом». Наскільки я взагалі знаю, то це єдиний роман автора, який перекладений українською, неймовірно мені. Шкода це усвідомлювати, але принаймні його я хочу в себе мати, принаймні його я точно буду перечитувати. Кілька років ця книга знаходилася в списку моїх улюблених, прям найулюбленіших книг, але потім трішечки посунулася місцем задля іншої книги Кена Кізі. А окрім цього, вона просто неймовірно видана українською, але, як і дуже багато книг, і в цьому відео також, її зараз можливо знайти тільки десь там з рук. І друга така сама книга, яку я вже читала, буду перечитувати, можу радити, і також її дуже зараз важко знайти в фізичному вигляді, це коротка історія майже всього на світі від Біла Брайсона. І хоча з одного боку, мабуть, Брайсон викликає дуже багато питань, як автор нонфікшену, але мене завжди настільки захоплює те, які обсяги матеріалу він в своїх книгах висвітлює. Ой, почалося. А з тих 2,5 книг, які я в нього читала, сама коротка історія майже всього на світі, це та річ, яку я дійсно хочу радити кожному. Кожному, хто хоче плюс-мінус знати все про все. І давайте тепер вже точно переходити до книжок, які я ще не читала. Насправді цей список і близько не повний, я взяла тільки свої всі бажанки, зібрала з Якабу. Тому що я можу зайти на сайти деяких видавництв, особливо моїх улюблених видавництв, і звідти посписувати майже всі їх каталоги. Але я не стала цього робити, я зазирнула саме на Якабу, тому що там буде, ну, щось менш очевидне. Тобто я б могла вам тут розповідати, що ой, хочу все у Стівена Кінга, ой, хочу все в Ернеста Гемінгвея. Але це було не цікаво б, тому що, ну, ви, мабуть, і так же вже це знаєте, тому що я вже про це неодноразово казала. А ми з вами давайте, от, наприклад, почнемо з хрещеного батька Маріо П'юзо. І книги, які я буду згадувати, будуть згадані у хронологічній послідовності, в якій я додавала їх в свій список бажанок, тобто від найстарішої, власне, от «Хрещений батько» до найновішої. І насправді ця книга так довго лежить в цьому списку, банально через те, що її немає в наявності. Вітанечка. А в мене не було прям такого от за весь цей час, за весь цей рік, мабуть, що я сиджу на Якабу, а в мене не було такого якогось гострого бажання її прочитати. Тепер в мене ситуація з нею ще більш дивна, тому що єдиний фільм, здається, майже єдиний фільм, який ми подивилися за час повномасштабного вторгнення Росії, це був «Хрещений батько», якого показували в кіно до якоїсь там річниці. Я вже забула якою. І насправді я настільки здивувалася, що мені сподобався цей фільм, що одночасно я ще більше захотіла прочитати цю книгу, але зрозуміла, що прочитати я її хочу трохи пізніше. Коли трішечки щось підзітреться в мене з пам'яті, тому що якщо не все, але мені здається, екранізація має бути досить близька до книги «Вітанечка». Наступна книга входить до моїх планів на цей рік, і це «Гіперіон» Дена Сімонса. Ден Сімонс – це автор, з яким я вже була знайома, з його терором, який мені, можна сказати, не зайшов саме через Дена
Сімонса Брауна, хотіла сказати, як оповідача, як оповідач він взагалі мені здався зовсім не моїм, це м'яко кажучи, і я вирішила почитати щось прям геть протилежне до терору і, мабуть, більш такої культової речі, коли справа стосується Дена Сімонса, важко знайти. Хоча чула досить протилежні відгуки на цю річ, що вона досить важко читається, що там досить довго все залишається незрозумілим, але я, принаймні, першу частину Гіперіон, власне, саме куплю, почитаю, подивлюся, поділюся з вами. Наступним пунктом просто дивлюся, в мене місто записано. Я сиджу і думаю, я ж тільки його нещодавно купила. А це зовсім інше місто, тому що це місто Валеріана Підмогильного. Я дуже поки що мене аж бісить, наскільки я дуже обережно зараз підходжу до української класики. Мені не хочеться брати все на храпу, мені хочеться підійти з чогось особливого, от знаєте, і я вишукую те, що мало б мені сподобатися найбільше. І за описами це має бути саме те, що мені зайде. А там вже після цього можна бути йти по-серйознішому. Ще одна рідкісна пташка – це пожежник Джо Гіла. І насправді ця книга в мене не тільки в яка був вже довго валяється у бажанках, вона в мене в бажанках валяється вже кілька років. Тому що я не знаю, чи хочу я її, дійсно я її хочу читати. Тільки я запевнюся, що от так мені треба, як десь я бачу відгук, який такий, ну не знаю, ну щось таке. І я така теж потім сижу, ну не знаю. Потім знов чую якийсь протилежний відгук, де кажеться, що так, це варто спробувати, варто почитати. Я вже така готова, ну і так подалі по замкнутому колу. Тож, пожежник в мене висить в бажанках, з магазинів він давно вже зник. Якщо десь трапиться мені така нагода випадковою, десь він мені на очі трапиться, то буду брати, буду надкушувати, пробувати, читати. Наступна книга – це «Маятник Фуко» Умберто Еко, банально через те, що я хочу все в Умберто Еко. Я чесно не читала анотацію цієї книги, але після того, як я прочитала ім'я Рози в автора, я зрозуміла, що, по-перше, скоріш за все, інші роботи будуть як мінімум не гірші, а якщо і навколо в такому ж стилі, мені банально все це треба. І далі, мабуть, він буде читатися тільки легше, тому що я тепер знаю, до чого бути треба готовою. І мені здається, чи це єдина серія у фоліо, яка виглядає дійсно симпатично. Я гадки не маю, як вона виглядає всередині, якої вона якості. Треба буде, до речі, якщо не в плівочці, десь погортати в магазині, подивитися. Насправді, дуже багато книжок з цього відео будуть саме від видавництва фоліо, тому що вони банально видають книги, які мені цікаві. І тут вже, чесно кажучи, нема куди подітися часто. Далі в мене записаний бляшаний барабан Гюнтера Граса, і насправді я була дуже здивована, коли побачила її в оцій от симпатичній серії, а не тільки у фоліо. Дуже приємна новина, буду шукати саме в цьому вигляді її. Знаю, що це досить товстий і серйозний роман, але разом з тим він обіцяє бути дуже цікавим. По-перше, це, окрім того, що це історична проза, це також магічний реалізм, а я намагаюся, знаєте, намацати саме своїх авторів цього напрямку. І історія цієї книги буде охоплювати історію Німеччини з початку до середини, здається, 20-го століття. Знову ж, можу помилятися в якихось фактах, про які я говорю. Це от я сіла і от розповідаю, чи що я хочу ту чи іншу книгу. Хочу багато з них я вже давно і щось, мабуть, мало вже підстертися з моєї пам'яті. Далі, мабуть, трішечки дивний для мене вибір, тому що це «Пані Боварі» Гюстава Флобера. Не тільки через те, що ця серія в книголаву виглядає надзвичайно симпатично, а й через те, що я обожнюю неприємних головних героїв. І якщо любий друг Гіде Мопассана в цій самій серії – це чоловічий варіант неприємного головного героя, то, наскільки я чула, «Пані Боварі» – це варіант жіночий. До того ж, класики такого віку я читаю досить мало і насправді хочу знайти саме свої твори. Спробую, може б це виявиться в тому числі й воно. Не будь-де Ніла Геймана, чи як я читала вже не знаю скільки творів у автора, а все, мабуть, не знайшла саме чогось такого, щоб мені прям ідеально зайшло. Мабуть, найближче до цього фактору дійшло книга «Кладовище» його, але все інше настільки проходило повз мене, що, мабуть, мені от залишилося не будь-де. Саме з таких серйозних робіт автора, його «Американських богів» я читала, «Океан наприкінці вулиці», «Зоряний пил», «Кароліну»,
серйозно, я не знаю, як в мене прочиталося стільки Ніла Геймана, враховуючи, що я і близько не причисляю його до улюблених авторів. В мене Ніл Гейман – це такий автор, який просто таки трапився під руку. Ну, ладно. Ну, прочитаю. А не будь-де мені саме дійсно цікаво спробувати, щоб вже нарешті для себе щось може зрозуміти. А може і ні, тому що там ще збірки оповідань є. Ще одна книжечка, довкола якої я дуже-дуже довго ходжу з думкою, а чи дійсно воно мені потрібно, це «Кувала Зозуля» Роберта Галбрейта. І насправді не стільки мене цікавить, як там Джоан Роулінг вміє писати детективи, стільки те, що довкола цих книг ходять відгуки, що книги ці не стільки про цю саму детективну справу, скільки про людей, про їх стосунки, про їх життя, про їх розвиток, взаємини. І насправді мене це так досить приваблює. І насправді я б, мабуть, спробувала, але знову ж в той самий випадок, якщо трапиться така нагода. Просто, звісно, є там варіанти, типу, надкусити там в електронному форматі, але насправді електронні книги, якщо так брати, вони, ну, не набагато дешевше, часто виходять за паперові. І там, насправді, мені вже різниці не стільки багато. Далі, о, я її аж записала, тому що, мабуть, треба. 2010-й. Друга «Одіссея» Артура Кларка. Насправді, якось непомітно по враженнях для мене пройшла ця книга, тому що я пам'ятаю, що мені сподобалося, коли я її прочитала, але в мене от досі немає такогось якогось гострого прям бажання бігти і читати другу частину. Але я куплю і спробую. Тому що з однієї сторони розумію, що перша частина закінчилася приблизно там, де має починатися якась трішки нова історія. Це не буде, ну як мені здається, прям таке пряме продовження, принаймні, мабуть, мені б цього хотілося. І продовжувати знайомство з циклом я хочу, дійсно. Принаймні на такому об'єктивному рівні, не на рівні там почуттів, поривів. Далі буде трошечки дивний пункт для людини, яка постійно каже, фе-фентезі це не моє. Крім пари пунктів, звісно. Я зараз кажу про «Колесо часу» Роберта Джордана. Насправді це величезна цеглина, і я навіть зараз не скажу, скільки їх там частин в цьому циклі, а Богдан досить непогано, з непоганою швидкістю їх видає. Чи то їх там 14, чи то їх 15, може я навіть трішечки применшила. Але те, що я чую про ці книги, це, по-перше, те, що вони дуже детальні. Як же я обожнюю детальні книги. От побільше води мені налийте, налийте мені океан, я буду читати. Опишіть це все красиво і атмосферно, і я буду це читати, випивати весь цей океан. «Ключі царства» Арчібальда Кроніна, з якою я поки що не зовсім розумію, що робити, тому що з однієї сторони ось вона перекладена українською, з іншої сторони, я не знаю, може на неї треба чекати від апріорі. Тому що книги Кроніна я хотіла б збирати саме від видавництва апріорі. А ось це от, мабуть, буде якось вибиватися. Мені насправді не настільки принципово, от хіба щоб знати. Далі книжечка авторства Джона Вільямса «Август». Насправді я дуже здивувалася, коли дізналася, що автор Стоунера написав ще і книгу про Августа. Вже згадувала неодноразово, наскільки мені близька антична тематика саме в літературних творах, тож ця книга банально ніяк не могла не опинитися у мене в бажанках. «Шум і лють» Вільяма Фолкнера, і, мабуть, в мене досить багато бажанок і також за цією серії. Була вже я знайома з цим автором за його книгою, яку я постійно забуваю, як вона називається, «Свою останню годину». Ви можете прийти подивитися мої перші 24 години читання, де я, власне, розповідала також і про цю книгу, а Вільям Фолкнер залишив в мені досить такі змішані відчуття. Мені з однієї сторони сподобалося, з іншої сторони мені треба щось ще, щоб остаточно сформувати своє враження про автора. Я дуже часто, здається, це говорю. І я подумала, чому, власне, не почитати, мабуть, найвідоміший його твір. Книга, яка, здається, вже з'являлася у попередньому відео з бажанками, це «Серцедер» Бориса Віана. І коли я сказала, що хотіла б залишити її на осінь, мені сказали, що її дуже-дуже непогано було б взяти на літо. Таке задушливу, таку спекотну пору. Тож я тепер потираю ручки і в найближчому своєму наступному набігу на Вавилонську бібліотеку я, мабуть, все ж собі придбаю як мінімум «Серцедера», якого я ще не читала, і може щось візьму з того, що я вже, з чим я вже знайома у Віана, і буду чекати, що про автора продовжували видавати. «На зарослих стежках», тому що неймовірно вже хочу познайомитися з творчістю Кнута Гамсуна. Насправді мені б хотілося, давно вже мені хотілося познайомитися з його
його романом «Голод», але не бачила його українською, але українською є на зарослих стежках. Я, чесно, я не читала анотацію, мені цікаво познайомитися саме з автором, мені, мабуть, майже байдуже, з чого з ним знайомитися. І далі дві книжечки, які, знаєте, навіть не те, щоб рідкісні пташки, це майже вже пташки Додо. Я зараз кажу про таємну історію із Чіголя Донни Тарт. Ще один автор, з яким я не знаю, чи варто мені знайомитися. Насправді, я коли вперше почала чути щось про Донну Тарт і її твори, я така, ні-ні-ні, це не моє, мені воно нафіг не треба. Але чим далі я спостерігала за відгуками на неї, за реакцією людей на неї, тим більше розуміла, що, а може, може мені і зайде. І якщо, здається, Щеголь є по якимось просто захмарних цінам на OLX, я десь бачила один варіант, то таємної історії немає взагалі. Тож це треба моніторити дуже довго і серйозно, тому що дійсно хочу і хотіла б, ну не найближчим часом, але б цього року, в мене навіть насправді в планах на рік запланована Донна Тарт, в планах запланована. Це скидається на переклад Кінга в «Острові Думи», який я зараз читаю. Дуже хочу познайомитися з творчістю Алесандро Баріко і, мабуть, у Фоліо я собі придбаю варіант з двох творів. Це «Така історія» і «Без крові», про другий твір взагалі нічого не знаю, про таку історію десь щось чула. Все. Я навіть зараз не пам'ятаю, що мене зачепило в описах цього автора, тому що, мабуть, його найвідоміший роман «Шовк», який хтось каже, нащо взагалі це було написано, а хтось такий ледве не прихиляє перед ним голову, взагалі мене не цікавить. А от ця збірочка мене чомусь зацікавила. Це якийсь інтуїтивний якийсь рівень, тому давайте це залишимо мені проблеми ці на майбутнє, а там я вам вже розповім, що там з моєю інтуїцією. Автор, за яким просто плаче моя бунтівницька поличка, мабуть, ви теж дивуєтесь, що його там досі немає, цього короля, який має бути на цій поличці, звичайно, це Джек Керуак. І я неймовірно хотіла почати з ним знайомство з його роману «В дорозі», який був анонсований у 9-й черзі «Комубук», який я оплатила, як і ще 4 книжки, і про які зараз нічого не відомо, тому що «Комубук» поки що відправляє тільки ті книжки, які в них вже є на сайті. А в мене в бажанках, окрім цього, звісно, ще перекладені від них «Біг Сур» та «Волоцюги Дгарми». Мені здається, навіть якщо в дорозі мені доведеться чекати досить довго, навіть не дуже принципово, з чого взагалі починати Керуака. Але дуже хочу познайомитися з автором. Не розумію, до речі, чому я його в плани на рік не додала собі, тому що він заслуговує там бути, тому що я от зараз психологічно відчуваю, що воно мені потрібно. Далі той рідкісний випадок, коли я додала книгу через анотацію, через те, що дивилася, що там є у Фоліо, коли побачила, здається, після того, як я купила собі Раймона кіно, і подумала, що якщо видали його, можуть бути схожі автори за там стилістикою чи напрямком, і знайшла роман з назвою «Нехай мене звуть Гантенбайн», якщо я правильно написала. І давайте тут вже, мабуть, буде доречно зачитати вам анотацію, тому що вона така цікава, що я не змогла пройти повз неї. Роман будується на припущенні, що людині дано змінюватися безкінечно і повністю вільно. Фріш, це автор, дозволяє своєму героєві прожити відразу декілька життів. Ставить одночасно декілька досліджень на тому самому майданчикові. Ну, мої коментарі тут просто зараз зайві. Залишок дня Кадзуо Ішігуро, і насправді це той випадок, коли я б могла сказати всі книги Кадзуо Ішігуро з того, що є в видавництві Старого Лева, але я вирішила обрати ту, яку б мені хотілося в автора найбільше. Мабуть, десь поруч ще має стояти його похований велетень. Про інші книги автора я знаю зовсім-зовсім небагато, якщо взагалі щось знаю, але я читала його «Не відпускай мене», і з однієї сторони книга мене не зачепила емоційно, але зачепила своєю беземоційністю. Мабуть, це якось дивно прозвучало, але от це те, що я можу сказати про те, як я провідчувала автора. В мене стоїть зараз його «Клара і сонце», і ще дві, як мінімум, книжечки я в нього хочу. Зібрання оповідань Говарда Філіпса Лавкрафта, звісно. Я читала в Лавкрафта, здається, дві збірки, і я не скажу, що це 100% мій автор, але бувають ситуації, коли він заходить просто 100%, і на такі випадки я хочу мати його в своїй бібліотеці, щоб просто хапати з полички, читати і насолоджуватися.
Там, здається, вже друкують, чи вже надрукували четвертий том. Дурень Крістофера Мура, який має бути максимально цікавим і саркастичним. Якщо книги, знаєте, смішні, мене цікавлять дуже-дуже рідко, то книги саркастичні – це зазвичай моя зупиночка. Наскільки я зрозуміла з анотації, ця книжечка буде нам розповідати про шекспірівського короля Ліра, до речі, який з'являвся в мене в попередньому відео про мої книжкові бажанки, і розповідати вона від особи королівського блазня. І анотація підказує, що розповідатиметься саме так, як має блазень розповідати. Звісно, тут не міг не опинитися флаш Вірджинії Вулф, бо якщо є щось перекладене українською Вірджинії Вулф, я це беру. Згадуючи 9-ту чергу Комубук, де була українською місіс Деловий, і яку я не дочекалася. З того, що я знаю про цю книгу, це те, що вона буде скоріш про собак, ніж про людей. В мене собаки немає, ніколи не було, але мені щось підказує, що все, що пише Вірджинія Вулф, мені потрібне і мені сподобається. І, боже, наскільки шкода, що в авторки настільки небагато творів. Повертаючись до моєї любові до античності, розповідаю вам про Калігулу Саймона Терні. І насправді на цьому розповідь має б закінчитися, тому що ця книга опинилася в цій добірці знову через те, що розповідає про римські часи, про римського правителя, про всі скандали, інтриги і несправедливі звинувачення, викривлення історії і все, що там тільки не діялося за часів власне Калігули. Смерть Артура, звісно, Томаса Мелорі, або, ну чому б хоч тут не помріяти трішки. Книжечка, яку спокійно можна використовувати як засіб самозахисту, а окрім того, отримувати від неї, по-перше, неймовірне просто естетичне задоволення. Я коли в магазині вперше її погортала, я думала, ну, через вікно може з нею там якось повз каси. Окрім жартів, вона дійсно просто неймовірно красива з старими автентичними ілюстраціями, але я, звісно, не впевнена, наскільки легко просто вона читатиметься, особливо враховуючи її обсяги. Блискучий розум Сільвії Назар, або дякую Ютубу і людям, які коментують мої відео, тому що якщо б не коментар під моїм відео про добірку книг про психічні розлади, вас відсилаю на неї, хоча не знаю, наскільки зараз це актуально. Я б і не підозрювала, що ця книга перекладена українською. Я розповідала, що фільм, знятий за цією книгою, став одним з найкращих для мене за минулий рік. Я знала, що він знятий за книгою, але насправді не підозрювала, настільки не підозрювала, що не пішла перевіряти, що ця книга є українською. Вона є. І я буду її дуже наполегливо шукати. «Риба всередині нас», або «Як я не проходжу повз» – жодну книгу з нонфікшену про еволюцію. І насправді я обожнюю нонфікшен, який своєю назвою говорить краще за будь-яку анотацію, тому що це книга про еволюцію, про те, як ми з риб стали людьми. Якщо дуже коротко. Дуже коротко. Ще одна книжечка, яка дуже здивувала мене тим, що вона є українською, це «Історія Землі» Роберта Хейзена. Здається, друга назва «Від зіркового пилу до живої планети». Вона видана в тому самому, здається, виданні, що «Блакитна цятка» і «Світ повний демонів» Сагана. І насправді ця книга була в мене російською, вона, я її везла з собою з Криму, але я коли побачила, взагалі випадково побачила, що вона є українською, ну, тут варіантів не залишалося, я зараз по повній, просто з усім, де є можливість, замінюю російські видання на українські. Тому тут вже без варіантів. Книга, як знову ж нонфікшн, який говорить назвою сам за себе, про історію Землі, про 4,5 мільярди років розвитку нашої планети. Ще одна книжечка, за якою сумую, але вже, мабуть, не так сильно, а моя бунтівницька поличка, це «Реквієм за мрією» Х'юберта Селбі. Культова екранізація, яку я не дивилася, і, мабуть, я дізналася про екранізацію ще до того, як сильно підсіла на книги. І вже тоді в мене сиділо в голові, що я спочатку хочу прочитати, а потім подивитися. Досі це не втілилося. І, мабуть, час втілювати, час читати і дивитися екранізацію. Тому що, якщо про екранізацію говорять всі і дуже багато, то про книгу дуже-дуже рідко. Але я безмірно щаслива, що вона є українською, що я можу її почитати. І буду з вами ділитися, сподіваюся, що скоро. Наближаємося до фіналу, і в нас спокута Іена Мак'юїна, якою ми пройдемося дуже-дуже швидко, тому що я про цю книгу вже досить багато говорила в попередньому відео, і тому що в мене вже сідає голос.
знаю, що ця книга має бути якоюсь особливою у творчості Іена Мак'юїна. До речі, говорячи про екранізації, за цією книгою теж дуже відома є екранізація з Джеймсом Макевоєм і Кірою Найтлі, здається. І знаю, що ця книга досить незвично великого для Мак'юїна обсягу. В нього книжечки, от скільки, принаймні ті, що я читала, були на... Ну, добре, якщо 200 сторінок. І насправді він там дуже встигав все розкривати, а що він написав на, здається, там 400 з чимось має бути сторінок, і що там за ними ховається, тож подивимося. І остання книга в мене – це «Червоногрудка Ю Незбьо». Ніхріна я посадила камеру. Дуже хочу зібрати український цикл про Харі Холе, хоча б ті книги, які українською є. Так, це фоліо, в них немає електронних варіантів, я шукала. Тож буду шукати хоча б, щоб продовжити читати цикл в якомусь вигляді. Неймовірно, мені імпонує цей цикл, мені імпонує дуже Незбьо як автор, і мені дуже імпонує Харі Холе як герой. Тож тут я без варіантів хочу продовжити читати. І давайте вже згортатися. Якийсь мовний марафон я собі влаштувала цим відео, але дуже сподіваюся, що вам воно сподобалося. Обов'язково чекаю на вас в коментарях. По-перше, діліться, які книги ви б хотіли придбати найближчим часом, а також, якщо читали щось з того, про що я сьогодні говорила, про книги. Теж обов'язково пишіть свої враження. А ми з вами продовжуємо триматися, бути сильними, тому що ми віримо в наші ЗСУ. І все буде Україна!